50 на 50. Свіжі соцопитування дають практично рівні шанси на перемогу обом кандидатам у президенти США. І Гарріс, і Трампу. І що здатне вплинути на результати, так це реальні дії. І вони є. Кількість нелегалів, які потрапляють в Америку, зараз упала до мінімуму. А ще Гарріс хоче вперше в історії заборонити зростання цін на продукти. Чим відповість Трамп? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко стежить за перебігом перегонів. Деталі обговоримо наживо. Дмитре, я тебе вітаю. Якими є свіжі виборчі розклади? Розкажи, будь ласка. Саш, теж вітаю, радий приєднатися до вашої дискусії. Слухав її, дивився її, надзвичайно цікаво. Не було раніше можливості, хотів привітати Павла Анатольовича. Дуже теплі спогади про роботу з вами, коли ви були міністром. Ну і щодо того, що відбувається тут, у Сполучених Штатах. Буквально щодня з'являються свіжі опитування, різні, їх замовляють різні ЗМІ. Ну і от я на ефір приніс найсвіжіше, проведене Fox News. Віддає воно Трампу перевагу, але лише 1%. Пишуть, що у Трампа 50, у Харрі 49. Ну і тут, в принципі, нічого нового. Ці цифри були вже, і ми їх, я так розумію, будемо бачити до кінця, до моменту виборів, що кандидати будуть йти на рівних. Але це дослідження, чому я до нього звертаюся, показало і інші важливі тенденції. Перше, що у обох кандидатів величезний антирейтинг, ну, просто немає альтернативи. Негативно про Трампа відгукуються 53% респондентів, про Харріс 51%. Просто альтернативи немає. Ну і ще цікавий показник. Більшість виборців сказали, що саме економіку і міграцію вони вважають двома найбільшими проблемами, які має терміново вирішити новий президент Америки. Що цікаво, що зовнішню політику, питання зовнішньої політики пріоритетними назвали лише 4% опитаних. Ну і це нам має дати розуміння, чому американські політики і, власне, кандидати в президенти так мало кажуть про міжнародну політику на цьому етапі виборчих перегонів. Тому що це не те, що хочуть чути їхні виборці, а зовсім не тому, що, наприклад, команда Харріс не хоче щось вирішувати. У Харріс зараз є, ну, назвемо це фора, оскільки її команда при владі, і вони, в принципі, забирають у Трампа аргументи, оскільки, ну, по-перше, Трамп дуже серйозно будує свою кампанію на тому, що збирається обмежити потік нелегалів до Сполучених Штатів, але те, що відбулося зараз, ну, ось свіжі цифри, кількість нелегалів, затриманих на кордоні з Мексикою у червні, різко скоротилася, менші показники з моменту, коли Байден прийшов на посаду президента у 2021 році. Чи, наприклад, економіка? Ну, ціни тут дійсно останнім часом зросли просто неймовірно. Я живу тут, я це на собі відчуваю. Але у липні інфляція сповільнилася. Ну, і вже завтра натякає кампанія Харріс, що вже завтра під час виступу у Північній Кароліні. Вона збирається закликати конгресменів просто уперше в історії заборонити підвищення цін на продукти. Навіть пояснили, який може бути механізм, обіцяють запровадити федеральний бан і доручити Федеральній торговельній комісії Сполучених Штатів і Генеральним прокурорам штатів проводити розслідування, давити, штрафувати щодо тих торговців, щодо тих торговельних мереж, які будуть завищувати ціни. Ну, високі ціни на продукти – це те, що хвилює всіх, ну і тому команда демократів просто вже зараз конкретними діями, не словами, не гаслами, або, можливо, не тільки словами, хоче забрати у Трампа ґрунт для критики. Ну, хоча будемо теж відвертими, це системна проблема, і системно її зараз не вирішують, лише гасять полум'я на період до виборів. Щодо Харріс, завтра, як неофіційно анонсує її штаб, кандидатка від демократів має викласти публічно свій план на перші 100 днів президентства, ну, звісно, в разі, якщо вона переможе на виборах. Ну, і головне, що збирається пообіцяти – зниження повсякденних витрат американців. Це може спрацювати, тому що всім болить. Ну, хоча, звісно, і у Трампа є контраргумент. Розумію, що він скаже просто завтра, коли цей план на 100 днів з'явиться, що, ну, а де ж ви були 3,5 роки? Чому ж ви не впоралися з інфляцією, коли були при владі? Це теж частково правда. З нового і цікавого, кандидати витрачають зараз шалені просто кошти на передвиборчу рекламу. Ці цифри відкриті, я взяв їх в Американській центральній виборчій комісії. Але що цікаво, роблять це по-іншому. Харріс витратила в 10 разів більше Трампа на цифрову рекламу, тобто на рекламу у соціальних мережах. Ну ось свіжа цифра, віддала на це 57 мільйонів доларів, хоча республіканці всього 5,5. Тобто цікава тенденція, у Трампа вирішили покластися на
традиційні ЗМІ, хоча 4 роки тому під час його провальної спроби обратися заплатили тільки Фейсбуку і Гуглу 275 мільйонів доларів. І знаєте, тут складно сказати, чи то це образа на тих, хто зараз, вибачте на слові, але дійсно топить за демократів, або це розчарування у цифрових медіа, але ми бачимо дійсно дві абсолютно різні компанії, і ці компанії, вони ще й зосереджені на традиційних ЗМІ і ЗМІ електронних. Ну і не треба забувати про Джо Байдена, не треба списувати його з рахунків, тому що зараз проти Трампа, будемо відвертими, два політики – і Харріс, і Байден. Щодо Байдена, є свіжа стаття у політику, якраз вони пишуть, що він страшенно образився на Обаму і на Пелосі. Каже і цитує газета його найближче оточення, що дуже болісно сприйняв кілька моментів. І те, що Обама йому не сказав про те, що дуже невдало пройшли дебати. Тобто, скоріш за все, Байден був в ілюзії, що вони на рівних дебатували з Трампом. Це неправда, це не так. Щодо Пелосі, у приватних розмовах він назвав її безжальною, готовою знехтувати їхньою дружбою. Ну і найближче оточення Байдена вважає, що саме її голос був вирішальним, і що Пелосі збиралася, якщо Байден сам, тут процитую, не відмовиться від балотування, висловити свої побоювання публічно і заявити, що Трамп переможе, якщо Байден продовжить боротьбу. Ну ось саме цією, знаєте, такою внутрішньою кухнею можна пояснити і останні заяви, які з'являються у Байдена, а він так гірко пожартував, що оскільки вже виходить на пенсію, то має шукати собі нову роботу, сказав це під час зустрічі із IT-підприємцями. І, знаєте, це не стільки про емоції, хоча, звісно, є і вони, є і особиста образа, а про те, наскільки високою є ціна, тих виборів і ціна того результату, який може з'явитися вже цієї осені. І для самих демократів і республіканців, якщо вже вони наважилися діяти всупереч дружбі, давній дружбі, тісній дружбі. Ну, і для самої Америки, і для нас з вами, оскільки дуже серйозно вибір американців може вплинути на те, як далі розвиватимуться події. Колеги, Київ. Дякуємо тобі, Дмитре, за цю дуже змістовну і цікаву інформацію. Пане Павле, передає тобі теж вітання. Дякуємо тобі. З останніми новинами щодо виборів у США був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко.